остались там считанные месяцы. В этом году мы станем Российской Федерацией. Так колаборанти у Лімані казали влітку. Welcome to Ліман. А так їм відповіли Збройні Сили України. Лиман, це буде Україна. І доби не минуло від того фарсу у Кремлі, де зрадники-колаборанти підписали псевдодоговори з Путіним про анексію 4 українських областей, зокрема й Донецької. І як російська армія у чергове накивала п'ятами під натиском ЗСУ. Цього разу тікали з Лиману. Втікли ті, хто ще встигав, а решта робили останній дзвінок додому. Ми в кольце, Люба, нам пізда скоро. Ой, там сказали, що ви держитесь. У вас приказ на смерть, да? Люб, я просто позвоню, попрощаться позвоню. Нет. Никого не говори. Слышишь, никого не говори вообще. Тут пиздец, короче, полный. За кілька днів нашим військовим вдалося зімкнути коло навколо лиману і взяти під контроль єдиний прохід через Зарічне. Цією стежкою на вкрадених у жителів лиману автівках армія мародерів намагалася виходити з оточення. На той момент у лимані було кількатисячне угрупування російських військ. Найбільша цифра, яку називають 5,5. Так. Найменше 2,5. Там підрозділення 20-ї російської армії, там БАРС, мобики по системе БАРС, ну, вот эти, которые добровольно записались, резервисты, мирное время, это что-то типа оперативного резерва, в первую очередь, для украинцев. И там подразделение 2-го армейского корпуса, армии, так называемой армии, так называемой ЛНР. Цього разу у Кремлі не стали витримувати тижневу паузу і одразу визнали – Лиман – це Україна. Та традиційну поразку прикрили поясненням – вийшли на кращі рубежі. Щоправда, пересічні росіяни у соцмережах не добирали слів і відповідальних за втечу називали – керівництво РФ та армії. Зрадили, розкрали, боягузи – у дефініціях не скупилися. Та дорікали декоративним святкуванням у Москві фальшивих перемог, бо поки у Кремлі знімали парадну картинку на відео, російську армію українське військо кришило на виході з лиману. Одна з колон відступу так і лишилася на дорозі. Тут, говорять, 200 замінірованої лежать їхні. Розжалувати до рядового, змивати сором кров'ю. Так командувач тіктоківських військ, більш відомий як Дон, Кадиров пройшовся по командувачу Центрального військового корпусу генералу Лапіну. Саме він керував російським угрупуванням у лимані. Улюбленець Путіна, якому той вручив золоту зірку за Лисичанськ, просто кинув свої війська і втік до Луганська. Бездар і боягуз, якого прикривають Герасимов і Генштаб. Не на жарт у своєму пості розпалився у викривательстві Кадиров. Що Батьківщина кинула їх, як гарматне м'ясо, самі російські військові, якось це, якому вдалося втекти, казали вже у Кременній. Все, блядь. Б***ньки. Вон, пацани, сейчас встретили, они последние. Все, впереди никого нет. Не 208, восьмой, кого? Не наши, не тех, кто здесь, пацанов попотеряли. Криміна – це вже Луганська область. Звільнивши лиман, українська армія отримала вигідні вогневі рубежі. Це шлях на український Донбас, на Донеччину і Луганщину, на Сватове, на Сєвєродонецьк. І, відповідно, це кращі наші позиції для подальших наших дій. Нині українські підрозділи зачищають лиман від залишків Орди. Тут буде поліція України. А тим, хто хоче врятувати своє життя, дають останній шанс. Дальніше сопротивлення не має сенсу. Ви окружені. Для того, щоб здатися, вам необхідно вийти на ближайшу дорогу, сложити оружие, палити. Своїй власті не нужно. Для них не хочеш мінятися. У пабліках колаборантів та росіян паніка, а українські військові зривають триколорні ганчірки. Це їх заслуга. Із головної площі звільненого лиману українські військові нагадали тим росіянам, хто ще не склав зброю. Рашисти повинні знати, що їм не буде життя на нашій землі. Слава Україні! Слава! Слава десантно-штурмовим військам Збройним силам України! Слава! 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 Ірина Баглай, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».